24-річний Тарас Садовнік з родини військових. В Збройних силах в нього служать батьки та старший брат. Сам почав служити в армії з 18 років, розповідає його колишній командир під позивним Аска. Він до мене прийшов в підрозділ, коли йому було 18 років, тільки виповнилося. Він підписав контракт. Потім поступив він у Львівську академію, закінчив її. У березні цього року військовий отримав поранення, проходив реабілітацію. 20 липня Тарас одружився і після створення родини повернувся в стрій, розповідає його родич Ігор. А були молоді плани, в них молоді надії, планували дітей і все інше. Тарас Садовнік загинув 6 вересня на Харківщині. Його поховали на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Другий військовий – 57-річний Вадим Бичко. На війну пішов добровольцем в перші дні повномасштабного вторгнення Росії, розповідає його друг дитинства Сергій Буйчук. Не дуже добре серце було, але він пішов, що його спонукало. Просто він чесна людина і він чесно відчув всім серцем, що йому потрібно йти. Якщо, як кажуть, не я, то хто? За його словами, Вадим Бичко замолоду професійно займався велоспортом, був приватним підприємцем. Останні роки жив у дочки з онуком в Одесі. 24 лютого виїхав до Хмельницького, аби записатися у військкомат. Загинув Вадим Бичко 7 вересня на Харківщині. Поховали його на кладовищі в мікрорайоні Гречани. Діана Колесник, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.